Російське бюро Інтерполу оголосило міжнародний розшук колишнього главу нафтового концерну «ЮКОС» опозиціонера Михайла Ходорковського. Про це повідомляє «Інтерфакс» з посиланням на власні джерела. Екс-глава «ЮКОС» висунуті проти нього звинувачення називає політично мотивованими. Сполучені Штати відкинули пропозицію Росії запровадити у Сирії з 1 березня режим припинення вогню, повідомляє інформагенція Associated Press. У Вашингтоні вважають, що Кремль і сирійський президент Асад навмисно залишають собі 3 тижні, щоб за цей період знищити опозицію. Натомість США пропонують негайно припинити бойові дії. У Німеччині розпочинається суд над колишнім охоронцем у таборі смерті Аушвіц. 94-річному Райнгольду Ганінгу закидають співучастю у вбивстві щонайменше 170 тисяч людей. Це перша із 4 справ, які розглядатимуть у суді найближчими місяцями. Усім підсудним вже за 90 років. Для Німеччини це одна з останніх можливостей вчинити правосуддя за воєнні злочини нацистів. Сенат США схвалив нові санкції проти Північної Кореї у відповідь на проведення КНДР атомних випробувань і запуск балістичної ракети минулого тижня. Економічні санкції спрямовані проти найближчого оточення Кім Чен Іна та усіх, хто підтримує КНДР у розробці зброї масового ураження. У столиці Німеччини стартує міжнародний кінофестиваль «Берлінале». Протягом 1.5 тижня буде презентовано понад 400 фільмів. Відкривається кінофорум прем'єрою нової комедії «Хай живе Цезар» із Джорджем Клуні. На фестивалі працюватиме український стенд «Ukrainian Film Corner».